спецпроект «103. Екстрена медична допомога». І ми продовжуємо показувати, як працюють та чим живуть наші медики. Ми вже неодноразово згадували і сьогодні знову зачепимо дуже важливу тему домедичної допомоги. Адже ми не знаємо, де, коли і в якій ситуації ми опинимось. І ми не знаємо, хто буде біля нас в цей момент. Чи просто незнайома людина, чи друг, чи хтось з нашої родини. Тому зараз ми покажемо, як наші медики вдосконалюють свої навички та навчають інших рятувати життя. Навчально-тренувальний відділ є обов'язковою структурною одиницею Центру екстреної медичної допомоги. Але ми на сьогоднішній день вважаємо за доцільне, це загальне спільне рішення колективу, щоб в нас були децентралізовані підрозділи. Тобто центр охоплює територію всієї області. І нелогічно, щоб люди, наприклад, зі Стрийського району їздили до Львова на навчання. Бажано відкрити такий підрозділ в Стрию. Така аналогічна ситуація є в Червонограді, в Самборі, в Дрогобичі, в Буську, в Новояворівську, де в нас є територіальні підрозділи. І ці навчальні кімнати, як і інструктори європейського стандарту з європейською кваліфікацією і дипломами, будуть навчені по територіях. Ми вже зараз перебуваємо на завершальному етапі навчальних курсів для інструкторів і фактично маємо підготовлений пул десь близько 15-17 інструкторів, які здадуть екзамен і зможуть розпочинати сертифіковані навчальні курси на місцях. Слава Богу, серцево-легеневі реанімації трапляються не так часто. І щоб завжди ти володів навиками, то потрібно час від часу їх пропрацювати. На манекені пропрацювати ситуаційну задачу, щоб ти відновив те, що ти знаєш. Щоб запам'ятали руки, як працювати, та ж комунікація в бригаді, щоб була відпрацьована, налагоджена. І з цією метою люди приходять. Ми звертаємось до пацієнта, чи реагує він на... Звертається. Шановний, доброго дня, ви мене чуєте? Ні, він нас не чує. На дотик. Ви мене чуєте? Ні, не чує. На біль? Не реагує. Перевіряємо, бачу, чую, відчуваю. Угу, перевіряйте. Проходьте, будь ласка. 102, 103, 104, 105, 106, 107. 108, 109, 110. Ви нічого не бачите, нічого не чуєте, нічого не відчуваєте. Маєте водія і дефібрилятор. Водій біжить по дефібрилятору, приступає до соціальної реанімації. Загалом під час війни, от відколи почалася війна, зросла потреба, особливо в цивільного населення, не медиків, в наданні домедичної допомоги. Це базова підтримка життя, зупинки кровотеч. Люди потребують того і вони звертаються за такими теж навчанням, тренінгами, майстер-класами, залежно хто що потребує. Вони є перші на місці події, вони є швидше, ніж приїжджають медики. І коли вже люди працюють до приїзду медиків, відповідно, нам роботи тоді легше. Якщо ті люди, які володіють навиками, працюють, то нам тоді легше працювати і більше шансів в людини на одужання, на відновлення і повернення до здорового життя.
спеціалісти Центру екстреної медичної допомоги вже активно проводять інструктажі та тренінги для тих, хто звертається та хоче навчитися. І учні вже практикують навички до медичної допомоги. На даний момент відбувається навчання від нашого центру, яке допомагає дітям освоїти навики першої домедичної невідкладної допомоги. Життя в умовах великого міста потребує від дітей певних навиків і орієнтації у надзвичайних ситуаціях. Чим менше цих навичок у дітей є, тим їм важче зорієнтуватися і, скажімо, допомогти один одному. Надання медичної допомоги є дуже важливим етапом взагалі в житті дитини. Перш за все, це формує, скажімо, відповідальність за ближнього, розумієте? Тобто відповідальність за своє життя і за життя особи, яка є поряд з тобою. Чим швидше почнуться якісь певні дії щодо запобігання тих ситуацій, які відбулися, тим більше шансу виживання тої людини, яка потрапила у небезпеку. І крім того, я дуже рада, що власне з силами нашого центру формується таке у дітей свідомість, наскільки це важливо. Крім того, це в загальному формує саме суспільство, те, що повинні допомагати один одному. Діти – це майбутнє, і якщо вірити рекомендаціям Європейської ради реанімації, дитина, починаючи з 12 років, вже може якісно виконувати серцево-легеневу реанімацію. До прикладу, старше 5 років дитина може вже розпізнати в дідуся або бабусі інсульт, якісно надати допомогу і викликати швидку. Тому варто вчити, починаючи з дитячого віку. Знання всього декількох основних правил з надання домедичної допомоги зможе врятувати комусь життя. Тому це повинні знати усі. Бережіть себе та своїх рідних, не хворійте та цінуйте те, що кожного дня для нас роблять наші лікарі.